Українці – нація незламних, яка своїм спротивом здивувала весь світ. Путін думав, що може захопити Україну. Натомість він зіштовхнувся з українським народом. Світові зірки захоплюються нашою незламністю. Та бажають нам скорішої перемоги. Ми хочемо миру в Україні. Наші брати і сестри, ми любимо вас. Наші митці отримують світове визнання. А українська музика щодня набирає стрімкої популярності. Українська пісня демонструє нашу жагу до свободи. Це проєкт «Музоборона» з піснею «До перемоги». Всім, я Іван Наві, український співак. Іван Наві – український співак, який став відомим після участі в популярних талант-шоу. Hey, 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 соколи, оминайте орлі сідоли. Іван Наві почав стрімко набирати популярність. Такі! Такі! Таке враження, ніби це з іншого життя. Здається, ти вічно молодий, але розумієш, що далеко не вічно. Виступає на найбільших майданчиках країни. Закохуюся, закохуюся. Ти розкажи мені про себе, як довго ти до мене йшла. Співає пісні, які знає вся країна. З початком повномасштабного вторгнення артист виконує пісні, які допомагають українцям пережити важкі часи. Кожен кліп, кожен виступ мав свої емоції. Після 24-го числа все кардинально помінялося. Сьогодні ваш день, друзі. До проекту «Іван Наві» я співав в кавер-гуртах і був на одному шоу, де був Кузьма Скрябін. Кажу: «Кузьма, можна з вами сфотографуватися?» Я чувак зі Львова. Мені говорить, каже: «Та, друже, запиши мій номер, і буду у Львові, сходимо на пиво собі, посидимо. У мене руки трусяться, як з Кузьмою на пиво, номер записую». Ну, я, як правило, думаю, зараз запишу номер, напишу йому, і пропало. Пишу: «Андрій, привіт, це Іван Серкевич». Він мені пише: «Привіт, козак, це Кузьма, твій шанувальник». Я собі думаю, нічого собі, оце поворот. Після цього ми з ним зустрілися, він каже: «Ти знаєш, я подивився, промоніторив, де ти співаєш, що ти співаєш, кавери, це все добре, але тобі потрібно робити свій продукт». Каже: «Я тобі придумав псевдонім, будеш Наві».
А я кажу, чому Наві? Він каже, все дуже просто, Іван тільки навпаки. І коли Кузьма придумав Іван Наві, якось з його такої легкої руки, легкої подачі, воно все пішло. Пісня, з якої в мене, в принципі, все розпочалося, «Такі молоді», це, скажімо так, моя візитна карточка. Насправді, в мене така складна ситуація була в сім'ї. Мама, наприклад, не до кінця розуміла те, чим я займаюся. По одній простій причині вона каже, ти чоловік, тобі треба в майбутньому забезпечити сім'ю. А тут або пан, або пропав. Я виріс в такому районі, де крім спорту практично нічого не знали. Боксом, красавчик, музика, ну музика. Почав їздити на кастинги і зрозумів, що музика – це моє. Саме «Голос країни» став для мене такою рішальною силою. Хлопець, що виріс у кримінальному районі, де вміння займатися боксом було важливішим за нотну грамоту. Зустрічайте, Іван Царкевич! Під час «Голосу країни» телефонує до мене один з теперішніх моїх продюсерів Андрій Великий. І він говорить, каже, ну дивися, чувак, в тебе нема майбутнього. Дивися, ти не смазлівий, грошей в тебе нема, пісні ти не пишеш, ти пропаща людина. Я кажу, дякую, ти дав мені впевненість, розуміння того, куди рухатись. Я почав стабільно шукати якісь пісні. І появляється пісня «Ти любиш музику». Ти любиш музику, ти любиш не бою. Ну і після цього пропозиція стосовно продюсування тебе як артиста. Почали там брати інтерв'ю, виступати на якихось там таких там преміях, як «Юна». У Львові стабільно впізнавали, пісні на слуху, пісні в ротації. А от зараз я став більш зріліший. Мені почали подобатися такі ліричні пісні, як «Пишу тобі листа». Ой, моя мила, дівчинко гарна, скільки любила, скільки з них марно. Але перед повномасштабним наступом відчував, що щось має відбутися. 24 лютого я був у Львові. Біля мене була моя кохана людина. Дзвонить мій брат і каже, Іван, вставай бігом, збирай речі, думай, куди ти відвезеш своїх рідних, свою кохану. Пензлюй зразу заправляти машини, тому що страшенний ж тоді колапс був. Ми з братом їдемо купувати продукти. І перший раз я тоді почув тривогу. Ти сидиш і розумієш, що війна прийшла до тебе, до хати, повномасштабна. Ми так сіли, роздумували, ну і прийняли рішення залишатися. У мене була певна розгубленість, певний час, спустошеність. Але стосовно страху, напевно, не було. Тому що я знав, тут такі українці, коли біда, вони всі гуртуються. Це моє перше повноцінне інтерв'ю за час повномасштабного наступу. Складно говорити щось. Потрібно діяти, потрібно допомагати. Взагалі перші місяці проста апатія стосовно творчості. Нічого не хотілося робити. Я активізувався, ми там з друзями, з рідними зробили такий невеличкий волонтерський рух, допомагали медикаментами. Типу, я туди переключився. Я не думав про які пісні, типу, я не знав, куди воно все приведе. Але поступово, мене запросили на перший мій благодійний виступ, де було багато біженців, вимушено переселених людей. І вони кажуть, виступиш, я кажу, виступлю, а сам думаю, ну що я там буду виступати? Ну, хлопці, дівчата гинуть, ти на сцені. Хтось домівки втратив, хтось втратив своїх рідних. І ти дивишся на тих дітей, які біля сцени танцюють. Ти розумієш, чувак, ну хоч щось, але ти правильно робиш в тому житті. Найважливішим для мене було моментом, до мене підходить дівчинка десь років 7. Я кажу, ти хочеш сфотографуватися? Вона каже, ні, а можна просто вас обняти? У мене просто мороз. І після того я зрозумів, що потрібно співати, потрібно робити те, що ти вмієш. Ну, цю історію я ніколи не забуду. Пісня «Пишу тобі листа» з'явилася в травні.
І якось одразу людям сподобалося. До речі, кожна людина по-своєму розуміла цю пісню. Батько думав, що це співається для його дочки. Жінки розуміли, що це співається для них, коли вони колись були молодими, наробили помилок. І зараз вони пишуть листа самі собі. Зараз в цій пісні кожна людина для себе щось чує нове і має своє розуміння цієї пісні. Пишу тобі листа від тієї, що стала великою, та вже більше порад не запитує, знаю, скільки і ти під дощем. Пишу тобі листа від тієї, що стала дорослою, але досі сміється від лоскоту, і так хочеться, хочеться ще. Пишу тобі стільки слів, тут, якщо зламаються, ридаю змі, розплачеться і клаун, скільки поруч мій, Боже мій, зрозумій. Моя маленька, ти здаватися не смій, сумій не побоятись, коли треба змін. Я прикріплю цей запис, ти почуєш свій, це мій сплін, покажи, чуєш чи. Пишу тобі листа від тієї, що стала великою, та вже більше порад не запитує, знаєш, скільки і ти під дощем. Пишу тобі листа від тієї, що стала дорослою, але досі сміється від лоскоту, і так хочеться, хочеться ще. Ой, моє, все, що стається, з першого зуба і до Ютуба, так пронесеться, так пронесеться. Ой, моя мила, дівчинко гарна, скільки любила, скільки з них марно, скільки захмарно. Пишу тобі листа від тієї, що стала великою, вже більше порад не запитує, знаєш, скільки і ти під дощем. Пишу тобі листа від тієї, що стала дорослою, але досі сміється від лоскоту, і так хочеться, хочеться ще. Пишу тобі листа, так хочеться, хочеться ще, так хочеться, хочеться ще. Хочеться, хочеться. Від тієї, що стала дорослою, але й досі сміється від лоскоту, і так хочеться, хочеться ще. Після волонтерського мого виступу люди поділилися на дві категорії. Одні говорили, це не на часі, хоча це я не сказав би, що це розваги. Це елементарне емоційне підношення, хоча б на ту годину. Ми не веселилися, ми дарували емоції. А інші люди казали, ні, ви молодці, правильно робите, виступайте, це приносить користь. І ми почали їздити для військових. Тиждень тому я вернувся з Краматорська. Так само дарували хлопцям емоції. Там складніше виступати, тому що ти чувак, який виступає на сцені, а твої побратими практично ідентичного твого віку або і молодші воюють. Тому психологічно себе надзвичайно складно було переламати. Можливо, я так само маю з хлопцями бути, і я цього не виключаю. Я впевнений в тому, що прийде час і, скоріш за все, що і я там буду, і не тільки я один. Давати виступи благодійні – це все добре. Це потрібно – збирати кошти. Але і потрібно не забувати і приїжджати на Схід по одній простій причині. Я це кожному рекомендую, тому що коли ти їдеш туди, ти розумієш, що в тебе життя прекрасне, в тебе все є.
Ти спиш не в окопах. І коли ти приїжджаєш туди, ти розумієш, що ти не цінуєш того, і це страшно. В жовтні 22-го року ми розпочали такий невеличкий тур містами України. Десь біля 35-40 концертів ми виступали просто в ноль. Ми абсолютно нічого не брали, ми все передавали. 80 градусів було на автомобілі. Місяць тому мене запросили виступити для наших хлопців військовий госпіталь у Львові. Ви знаєте, я був таке враження, був якісь певні прострації, коли в мене танцювальні там пісні, а про тобою сидять хлопці, там хтось з трубкою, хтось без ніг. І мені так якось незручно то виступати. Ну, типу, я себе настільки емоційно некомфортно почував, тому що ти здоровий бугай. Тут хлопець сидить молодшого віку від тебе. І я не міг підібрати слова. Я старався там усміхатися через силу, але воно так якось важко давалося. І це напевно, був найважчий виступ для мене за все моє життя. За час повномасштабного наступу така трішки важкість є на душі. Бачите, зараз дуже багато пісень почали писати на військові тематики, патріотичні, і це є дуже добре, які підіймають дух. У мене залишилася та нотка романтизму. Пісня там, де, що коли поруч з тобою немає твоєї другої половинки, тобі не потрібно життя, тобі потрібно відчувати її, її запах, її емоції, її усмішки. Любов має керувати світом, а не війни. Там, де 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 там,
одне тільки можу сказати, я дякую кожному військовому, кожному волонтеру, що боронять Україну. Треба донатити, треба допомагати, не забувати про це. Слава Україні! Україна обов'язково переможе. Це проєкт «Музоборона» з піснею «До перемоги».